Лебеді, павичі, морські свинки і ще багато різних птахів та тваринок можна побачити на відстані витягнутої руки у парку імені Богдана Хмельницького, що у селищі Буштино. Це наш павлін, той скинув свій хвіст, тепер недавно, може неділю назад, дві неділі почав скидувати. Парк місцеві жителі облаштовували самостійно, за ініціативи Олександра Михайловича. Після перемоги в одному з відомих українських реаліті-шоу всі виграні кошти чоловік інвестував у облаштування парку. Ці 50 тисяч ми вклали сюди в парк цей, купили лебеді, лавочки зробили, смітники, той домик для лебедів на островку. Ну і з того все і почалося. Потім люди запропонували зробити щось, ну, типу якогось зоокуточка, щось таке. Жителі селища підтримали починання Олександра і вирішили долучитися до облагородження паркової зони. Я був шокований тим, скільки людей підтримали мою думку. По магазинах продуктових я розклав банки такі трьохлітрові і написав на розвиток парку. І кожну суботу забирав там повні банки, були гроші. І мені додому приносили так само. І люди кожну суботу збиралися тут десь по 30-50 людей, які безкоштовно приходили працювати. Сквер став родзинкою селища, адже відвідувачі мають можливість насолодитися красою природи, відпочити та дізнатися більше про тих чи інших тваринок. Найголовніше, за всіма мешканцями природнього парку тут доглядають та піклуються про те, аби ті жили у хороших умовах. Зараз на даний час у нас є тут голуби, павліни, кучеряві голуби. Є золотистий фазан, є фазан серебристий, є фазан лимонний, є морських свинок багато, є єгипетські гуси, є кролики декоративні, каліфорнійські, є мандаринки, качечки, теж декоративні такі цікаві, є цесарки, є в нас румунські фазани, є в нас дикий фазан. Що ще? Нутрії є. Ну, нутрії у нас є в клітці і тут плавають так на відкритому пространстві. Є у нас лебеді. Облагородження парку дає свої плоди. Наразі там проводять не тільки екскурсії для школярів із навколишніх сіл, а й дитячі табори та весільні церемонії. Відвідують парк також чимало туристів. Кажуть, вражені красою навкруги та самовідданістю людей, які підтримують гарний стан скверу. Подобається тут така локація дуже гарна в парку. І добре, що є тваринки і птахи, що можна за ними спостерігати, і для дітей дуже цікаво. Відпочинок у парку поєднується із емоційним розвантаженням під час спостереження за тваринами, а результатом стають чудовий настрій та приємні враження, що залишаються надовго.